Я надзвичайно вдячний Богу і радий сьогодні ділитися Словом Божим. Вітаю всіх, що ми вижили, ми пройшли 2020, ми перейшли межу, війшли в 2021 рік. І знаєте, я подумав, слава Богу, що ми вижили не лише фізично, що ми вижили духовно. Якщо ми на цьому місці сьогодні, або можливо ви дивитесь на онлайн, це говорить про те, що ми продовжуємо вірити, ми не розчарувалися, ми продовжуємо слідувати за Господом. Слава Богу, був непростий рік, але ж написано, древнє пройшло, тепер все нове. Я помітив, що в цьому році цей новий рік він кардинально відрізняється від всіх, які були в моєму житті особисто до цього. Якщо раніше на новорічні свята, як правило, люди вітали один одного з тим, що наступає новий рік, то в цьому році люди вітали з тим, що відступає старий. Я навіть чув, що з'явилося нове привітання з відступаючим тебе. Такий незвичайний рік Бог нам дав пережити. Але Бог був з нами і Бог нас веде. Я перейду одразу до проповіді, час швидко збігає. І так, тема проповіді. Здравствуй, будущее. Російсько-українською привіт, майбутнє. Як вам зручніше, так запишіть. Є такий фільм «Назад в будущее». Хоча дуже старий, вже там декілька частин, але він продовжує бути в топі найкращих. Чому? Тема майбутнього, вона завжди цікавила, цікавить і буде цікавити людей. І я хочу сьогодні сказати, і не лише людей. Мабуть, чи не найбільше демонів працює в цеху майбутнього. Тисячі віщунів, гадателів, передбачувачів, до яких люди звертаються, щоб дізнатися майбутнє, дізнатися, що кого очікує. Мільйони людей, мабуть, можливо, навіть більше, розпочинають свій ранок з того, що читають гороскоп, що там мене чекає в цьому дні, за умови, якщо визнаю, що я там якась тваринка, там стрілець чи там ще хтось, не знаю хто. І чому такий попит у цій сфері? Тисячі там телевізійних програм, мільйони доларів навколо цього. Бо бажання знати майбутнє – це закладено Богом в наші серця. Бажання знати закладено Богом. І людина або дізнається це у Бога, у Святого Духа, який прийшов, написано, звістити нам майбутнє, або дізнається у ворога. Хтось скаже, я не знаю, у Бога не дізнався і у довіщунів не звертаюся, живу як живу. От для вас перший пункт. Думай про майбутнє. Наш перший пункт. Думай про майбутнє. І перше місце Слова Божого з Біблії «Плач Єремії 1.9». Я подумав, так собі Новий рік, коли перша проповідь, коли починаємо з «Плач Єремії», але в нас буде хороша проповідь, Бог нас благословить. 1.9. «На подолі у нього була нечистота, но он не помышлял о будущности своей, и поэтому необыкновенно унизился, и нету у него утешителя». Ось як це звучить в сучасному новому перекладі. Братям це має сподобатись. «И так как она не задумывалась о будущем, падение ее было ошеломительным, и не было у нее утешителя». Ми читаємо, що Слово Боже нам відкриває, що причина падіння людей, які досягають іноді вершин в своєму житті, дуже часто в тому, що вони не задумувались про своє майбутнє. Он не помишляв о будущем, написано, і необыкновенно, ошеломительно принизився. В нього в фундаменті, ми читаємо, до цього була нечистота, і як наслідок він перестав думати про те, що очікує. Я хотів би сказати перше, щоб в твоєму майбутньому, щоб в 2021 році не було надзвичайного, ошеломительного, мені це подобається слово, падіння, уже сьогодні думай про майбутнє. Перед тим, як щось зробити, думай про те, до яких наслідків це може привести. Помолися перед цим, отримай бачення, отримай відкриття, до чого це може призвести. Притча про яку розповів нам Ісус, про мудрих і немудрих дів, саме цьому нас вчить, що думати про майбутнє – це мудрість. Одна з характеристик мудрості – це думати, задуматись про майбутнє. Чому? Коли людина починає думати про майбутнє, вона починає планувати події, які в ньому відбудуться. І якщо ця людина ще віруюча, то Бог починає відкривати непередбачувані обставини, які можуть виникнути в майбутньому. І коли це виникає, ти вже підготовлений. І це тебе не застає врасплох. Ми читаємо, що мудрі діви, вони не просто йшли на весілля, вони подумали, а вдруг наречений затримається. Вони подумали про це. А якщо він затримається, то що? То у нас може закінчитися масло. Це говорить про те, що потрібно взяти з собою запас. Не мудрі про це не думали. Вони, о, весілля, йдемо, все. Коли, знову ж таки, коли немудрі підходять до них і кажуть, позичте нам,
коли в немудрих трапилися ці непередбачувані обставини, вони відповідають, я помітив, знову ж, не через призму потреби, ми так часто робимо, а через призму майбутнього. Вони говорять, ми можемо вам дати, да? Але ж, якщо ж наречений знову затримається, то в результаті ні у вас, ні у нас не буде. І ми всі в місті 10 залишимося за дверима. Ні, ми не дамо, ідіть купіть. Це дещо немилосердно. Але Слово Боже говорить, що завдяки цьому вони отримали, війшли на брачний пір, що є прообразом спасіння. Господь вчить нас, Ісус вчив нас, думай про майбутнє. Нещодавно я перехворів досить важкою формою ковіду, це було близько місяця, і тривалий час я знаходився в лікарні, і коли важка форма, ну, принаймні така була в мене, можливо, хтось проходив це, підтримає в цьому, то ти не то, що не можеш читати Біблію, там, молитися, ходити, спілкуватися з кимось, ти мрієш про те, щоб бодай тобі ковток свіжого повітря вдихнути, а ти цього не можеш. Знаходишся під апаратом, і це було у мене більше тижня знаходився під апаратом штучної вентиляції легень. І слава Богу, Бог підняв мене. Слава Богу, Бог звершив чудо. Я, користуючись нагодою, да, можна вітати слава Богу. Користуючись нагодою, хотів подякувати всім, хто молилися. Я знаю, що багато хто молилися. Бог звершив явне чудо. Можливо, кому колись розкажу. Але коли вийшов з лікарні, я почав аналізувати. Десь за 2 тижні до цієї хвороби, в один момент зранку, я пам'ятаю, я молився, звичайна моя молитва, в мене прийшло побудження сильно-сильно молитися іншими мовами. Я пам'ятаю, вже молюся, дивлюся, що зможу запізнитись на роботу, молюся, їду в машині, молюся, повертаюся з роботи, приїхав додому, в мене вечірня молитва завжди недовга, тут вона стала там прям більше години. І я вже будильник навіть перевів на півгодини раніше, думаю, Бог щось побуджує. Я молився, молився, і через 2 тижні трапляється ця ситуація. І я зрозумів, Святий Дух, який знає майбутнє, він знав, що мене очікує через 2 тижні. І він за 2 тижні почав готувати моє серце. Що коли в мене не буде можливості читати Біблію, наповнюватися Богом, молитися, щоб мій світильник не потух серед смертельної темряви, а вона в мене була. Господь підготував мене. Він знає майбутнє. Послухайте, думайте про майбутнє, готуйтесь до майбутнього. У нас сьогодні Новий рік, і це прекрасна можливість подумати про майбутнє, прекрасна можливість взяти служіння, якщо ви його ще не взяли, почати відвідувати домашню групу, якщо ви її не відвідуєте, почати читати Слово Боже з Біблією з першої сторінки, якщо ви давно вже не читали, можливо, запланувати щось, отримати бачення, цей місяць найкращий, про майбутнє, яке приготував для нас Господь. Наш другий пункт – говори про майбутнє. Думай про майбутнє перше, говори про майбутнє. Нам потрібно не лише думати, нам потрібно говорити нашими устами про майбутнє, яке нас чекає, яке нам приготував Господь, яке Він нам уже відкрив або відкриє. Продовжуємо читати «Плач Єремії 3.21». «Вот что я отвечаю сердцу моему, и потому уповаю». Сучасний переклад говорить, «Но вот что говорю я себе, вот что дает мне надежду. Милость Господа никогда не иссякает, сострадание Его не истощается». Єремія, він це один з таких, знаєте, дуже важких періодів свого життя. В нього взагалі було важке служіння. І його стіснили. Вся книга «Плач Єремії» це говорить про те, що він страдає, він плаче за свій народ. І він говорить, моє серце задає питання. Чому, ну, приблизно, чому, де Бог? Чому це Бог допустив? Я служу Богу, це трапилось в моєму житті. Коли це закінчиться? Він говорить, мого серця багато питань. І знаєте, що я помітив? Він говорить, я йому відповідаю. Я не чекаю, що Бог мені відповість, я не чекаю, що хтось мені прийде, скаже. Він каже, от що я говорю серцю моєму, коли виникають такі складні ситуації. Він бере Слово Боже, яке записано було раніше в псалмах, в інших місцях Слово Боже, де Господь говорив про себе, який він, і він починає цитувати. Серце моє, слухай, милость Господа ніколи не ісякне, сострадання Його не істощиться. Він говорить собі це. І дивіться, що ключове. Він говорить, і саме те, що я говорю собі, є джерелом моєї надії, джерелом мого уповання. Тобто, саме це, що я говорю собі, дає мені сили не зламатися, а йти далі. Від того, що ми говоримо собі, залежить наша віра і взагалі може залежати наше життя, що ми проголошуємо своє життя. Дуже часто і зцілення нашої пораненої душі, так буває, це наша особиста війна. І не потрібно туди втягувати інших, які можуть ще більше нас поранити. Візьми відповідальність за її лікування. Візьми Слово Боже, яке записано, і проголошуй його в своє життя. Говорити
про своє майбутнє, яке тебе чекає, яке тобі відкриє Господь, яке записано у Слові. Ворог завжди намагатиметься, це його тактика, нав'язати нам негативне очікування. Тебе знімуть служіння, твоє служіння розвалиться, ти не виконаєш бачення, твоя сім'я розвалиться, тебе з роботи звільнять, ти будеш в бідності, тобі в старості ніхто стакан води не подасть. Ось такі, знаєте, ось такі поговорки, ось таке, те, що ворог намагається нав'язати нам, щоб ми цього почали очікувати. Там є даже пісні, ніхто мене не любить, ніхто не приголубить, піду я кудись там. Це говорить душа людини, в якої не обновлений розум. Відповідності Словом Божим. Давид говорить, коли моя душа починає співати такі пісні, наша душа, у всіх така душа може почати співати такі пісні, він говорить, я її відповідаю. Що унываєш? Ти, душа моя, і що смущаєшся? Уповай на Бога, ібо я буду ще славити Його, Спасителя моєго і Бога моєго. Давид мав це відкриття, що коли трапляються такі складні обставини, душа ниє, скажімо так, її потрібно щось говорити. Не потрібно включатися в це ниття і говорити, ой, все погано. Потрібно включати обновлений розум і говорити, що душі робити. І вона після того буде славити Господа. І дійсно так і відбувається. В цьому році я хотів би дати таке практичне завдання. Якщо будуть випадки, коли душа буде унивати, коли буде складно, цитуй Слово Боже. Єремія 29:11 одне з найкращих місць, яке говорить, ібо тільки я знаю намірення, які імею о вас. І сказано, говорить Господь. Не сусідка, не телевізор, не передбачувач, не експерт політичний, чи ще хтось. Говорить Господь, намірення во благо, а не на зло, щоб дати вам будучність і надіжду. Скажи, Господь, коли такі моменти, я дякую тобі, що ти приготував мені прекрасне майбутнє, що твої наміри на моє життя на добро, а не на зло. Зло не наблизиться до моєї домівки. Всі мої діти будуть служити тобі. Я до старості буду плодовитим і сочним для тебе. Все, що не було, воно люблячим повертається на добро. Проголоси ці місця Слова Божого в своє життя. Це те, що буде давати сили не здаватися, рухатися, і те, що буде приводити до розкриття майбутнього в нашому житті. Нещодавно мій дуже хороший товариш розповів свідоцтво, яке прям дуже ярко підкреслює це відкриття. На кінець цього року, в серпні, на кінець серпня цього року, в нього виник чималий борг, це більше 400 тисяч гривень. Вони взяли квартиру, зробили там ремонт під виплату, і забудовник сказав, потрібно повертати там платіж, або він забирає, перераховує все по-новому. І він говорить, а і це людина, не в якої там, знаєте, бізнесмен, якого можна два в щоти рішити цих 400 тисяч, працює на звичайній роботі, середня заробітна плата, діти, сім'я, карантин на вулиці, і така сума непідйомна. Він говорить, я вийшов на вулицю, йду, молюся, плачу, говорю, Господь, поможи, пожалуйста, мені, бо я не знаю, як вийти з цієї ситуації. Каже, в цей момент, коли я плачу, коли я молюся перед Господом, як блискавка, в мій розум приходить слово, говори, в кожній молитві я Бог всемогущий. Не всемогущий, а говори всемогущий. І він говорить, і це прямо падає в моє серце. Я ворожився цим словом, розказав це дружині, і хочу, молюся, Господь, ти Бог всемогущий. Через якийсь час дружина зустрілася з забудовником і сказала, ми до кінця року повністю з вами розрахуємося. Він розповідає, вона сказала мені, я думаю, як, в нас немає грошей. Але я продовжую молитися, я продовжую ходатайся, продовжую говорити це в кожній молитві. Спершу, Бог, ти всемогущий. І в один момент він каже, щось трапилося. Я не розумію, як до цього часу люди почали дзвонити, говорити, у нас побудження було ставити тебе фінансами. І почали просто перераховувати. Каже, одна сестра взагалі 30 тисяч перерахувала, яку я взагалі не очікував. До кого б я там не звертався, каже, люди мені говорили, ми тобі позичаємо, а ти взагалі не думай, коли будеш віддавати. От коли буде, тоді віддасиш. Скажи, в кого є такі друзі, що так позичали? У мене особисто не знаю. І він говорить, під кінець року мені дають бонус на роботі, який перекрив велику-велику частину боргу. І цей бонус не давали 14 років. В рік карантину. Скажи, це реально? Давайте віддамо слава Богу за це. Ми зустрілися з ним минулу п'ятницю, за тиждень до Нового року, він мені говорить, Давид, в мене боргу зеро. Ми повністю розрахувалися. І до цього часу не розуміємо, як це відбулося. Для нього ключовим було, що Бог всемогущий. Но коли він мені розповідав це, знаєте, що для мене стало ключовим? Говори, це в кожній молитві, що Бог всемогущий. Говори те, що Бог тобі відкрив. Говори те, що Бог приготував для тебе в твоєму майбутньому. Проговорюй це. Не говори негатив. Говори Божі відкриття, Божі обітниці. І це буде розкриватися в твоєму
житті. І наш третій пункт, ми йдемо до завершення вже, очікуй майбутнє. Нам потрібно не лише говорити, нам потрібно не лише думати, нам потрібно очікувати наше майбутнє. Очікування – це фундамент надії. Бойтеся, якщо ми очікуємо чогось, то ми готуємося до цього. От у нас новорічні свята були, я думаю, якщо хтось очікував гостей, то ми готувалися, ми прикрашали квартиру чи будинок, ми готували їжу, готувалися, не так, що прийшли, в нас нічого немає. Ми красиву одежу одівали, ми були готові. А коли хтось приходить зненацька і ти не готовий, то іноді навіть не хочеться відкривати двері. Хоча, можливо, хтось приніс тобі благословіння. Я хочу сказати, в нашому житті буде дуже багато шансів, які Бог буде давати нам і християнам. Але ми можемо пропустити їх по одній причині. Коли вони приходили, ми були не підготовлені, ми не готувалися до цього. Перед своїм вознесінням Ісус залишає своїм ученикам обітницю, одну з найважливіших. Він говорить, ідіть в Єрусалим і очікуйте Святого Духа. От коли Він зійде, тоді у вас почнеться інше життя, тоді почнеться служіння. До того, поки не зійде, не служіть, не відлучайтесь від Єрусалиму. Хтось подумає, то що тут такого? Пішли, чекали. Ну я хочу зауважити, всі ці ученики, які пішли в Єрусалим, вони були не з Єрусалиму. Вони були з Галілеї. Вони були, так на нашій мові, приїжджими. А Єрусалим – це був центр. Це як в Києві. Зніми квартиру, піди в центрі і очікуй, там треба за це платити, треба щось їсти. В кожного були вдома жінки, діти, які чекали, де пропав, а просто сидить, чекає. Ісус вознісся. Я думаю, багато хто могли розчаруватися і піти. Хтось додому, йшли години, йшли дні, йшли ночі, нічого не відбувалося. Бо вони молилися, я думаю, збиралися, згадували, нічого не відбувалося. Ну, в один момент, на 10-й день, відкриваються небеса. І Дух Святий виливається на тих, хто дочекалися. Там було в горниці не так багато людей, на горі було багато більше. Ну, Він злився на тих, хто дочекався. Хочу сказати, можливо, в минулому році Бог давав тобі бачення, відкриття, це не відбулося. Продовжуй очікувати. Бог вірний, Він не зрадить. Він сказав, Він це зробить. Покажіть, будь ласка, фото. Хто знає, що це за пес? Ніхто свого не впізнав? О, так багато. Я думаю, багато хто з вас дивився фільм, він заснований на реальних подіях, ця історія. Пес з'явився на світ в листопаді далеко 1923 року. В Японії і ще маленьким його подарували одному професору, який працював в університеті в Токіо. Він назвав його Хатіко, що в перекладі означає вісім, нічого особливого, тому що це був восьмий пес по рахунку цього професора. Проте щось почало його самого дитинства відрізняти від всіх інших собак. Він почав просто по п'ятам ходити за своїм хазяїном. Куди б він не йшов? Професор кожен день їхав в університет, в місто викладати. Він проводив його до станції. І коли він повертався о 15-й годині, він приходив його зустрічати. Так було з дня в день. Близько 18 місяців він прожив своїм господарем. Проте в 25-му році у професора стався інсульт в університеті, лікарі, на жаль, не змогли його врятувати, і він додому більш ніколи не повернувся. Хатіко в той момент було 18 місяців, і він не дочекався свого хазяїна там на станції. Проте наступив наступний день, він знову прийшов. Кожен раз, коли приїжджав потяг, виходили люди, він дивився, як виходять люди з надією помітити там свого господаря. Йшли дні, йшли роки, він продовжував з дня день туди приходити. Працівники станції, там з професора, друзі намагалися приручити його якось забрати. Він продовжував приходити з дня в день і очікувати. Мертвого Хатіко знайшли на 11-му році його життя поруч станції. Він до своєї смерті продовжував ходити і очікувати. До цього часу в Японії стоїть пам'ятник Хатіко, ось він, там поруч станцією. Прийшло вже, подумайте, 85 років з цього моменту. Але ця історія продовжує вражати весь світ. Що такого він зробив? Можливо, він був дуже розумним і знав команд багато. Можливо, він врятував комусь життя і з цим прославився. Він просто продовжував очікувати. З дня в день, аж до своєї смерті. Ця історія дуже сильно чіпляє, без перебільшення, моє серце. Скільки б я про неї не чув, скільки б я не пригадував. Мені фільм було дуже важко подивитися. Я дивився один раз, більше ніколи не буду дивитися. Я думав, чому?
чому ти так сильно торкаєшся мого серця? І коли я готувався, Ісус просто проговорив моє серце. Тому що так саме серце Ісуса, Його серце, торкається, коли ми, християни, тут на землі, з дня в день продовжуємо очікувати Його повернення. З дня в день продовжуємо очікувати. Група прославлення може пройти. Давайте ми піднімемося. В Луки 12:36 Ісус сказав: «І ви будьте подобні людям, ожидающим возвращения Господина своего с брака, дабы, когда придет и постучит, тот час отворить ему. Блаженные рабы те, которых Господин, придя, найдет бодрствующими, ожидающими». Иисус залишил нам это слово. Будьте вы, все мы, подобны людям, которые начекуют, которые очекуют с дня в день. Написано: «Блаженные те рабы, благословенные». Браті і сестри, ми маємо очікувати те майбутнє, яке приготував нам Господь, ті обітниці, які є в нас. Але ж є головна обітниця, якої ми маємо чекати найбільше. Це повернення нашого Господа Ісуса Христа на землю. І саме ця обітниця, саме очікування цієї обітниці буде давати можливість нам бути готовими до зустрічі з Ним кожен день. Давайте проживемо цей рік, очікуючи Ісуса. І це буде самий благословений рік. У нас перед нами заповідь, браття вже розносять. Хотів би лише нагадати, що в нашій церкві заповідь причастя приймають тільки члени церкви нашої, хто не на замітці, хто не на вилученні. Члени також інших церков, якщо ви вступали в завіт з Господом через святе водне хрещення, можна рознести. Ми візьмемо, але почекаємо спільної молитви, ми благословимо заповідь і разом її приймемо як одна сім'я. Під час цього можемо поклонитися Господу. Благословляємо цей хліб як тіло Твоє, яке розпиналося за нас,
щоб ми мали в ньому оправдання, щоб ми мали в ньому нове майбутнє прекрасне. Ісус, ми дякуємо тобі і приймаємо з вдячністю. Боже, ми дякуємо також тобі за чашу, яку ти дав нам, як новий завіт в твоїй крові. Ми благословляємо її, як кров твою святу, яка пролилась за нас, і просимо, нехай через те прийде благословіння нового, прекрасного майбутнього в нашому житті, обновлення в очікуванні того, що ти йдеш за нами. В ім'я Ісуса. Амінь. Ми можемо приймати. Боже, ми також дякуємо тобі за ті потреби, які записані тут. Дякуємо тобі, що ми довіряємо тобі. За кожного, хто писав, Боже, це є вияв довіри того, що ти сильний, що ти всемогутній, що для тебе немає нічого неможливого. Боже, на цих записках є біль. Є сльози, є горе, є безвихідь, але ти є дорога, правда і життя. І ми сьогодні потрясаємо перед тобою, Боже, це перше служіння цього року, і просимо, благослови кожного, хто писав, Боже, благослови кожного, хто не записав, але прийшов з тягарем на це місце. Нехай впадуть сьогодні тягарі, нехай впадуть кайдани гріха і вийдуть на свободу багато-багато спасенних, вибраних твоїх дітей. Ми благословляємо на ісцілення тих, хто в хворобах. Ісус, в ранах твоїх, в крові твоїй, яку ми приймали щойно, є повне зцілення від всіх вірусів. Господь, ісціли. Боже, благослови, дай вихід там, де є повна безвихідь. Благослови, Господь, спасінням наших рідних і близьких. Нехай в цьому році ми проголошуємо, відкриються двері спасіння, і ми, і наші доми будемо служити тобі. Ми благословляємо ці потреби, благословляємо кожного, кого вона є на вирішення, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. У нас ще є одна важлива молитва. Можливо, ви сьогодні вперше, можливо, ви не вперше, але ніколи не каялися, або ви каялися, відступили від Бога. Я хотів би повернутися до того слова, з якого починали. Написано, Слово Боже говорить, на подолі у нього була нечистота, но он не помышлял о будущності своєї, потому необыкновенно унизился. Дорогий брат, дорога сестра, дорогий друг, хто сьогодні прийшов, якщо в фундаменті твого життя є гріх несповіданий, за який ти не покаявся, на жаль, тебе не чекає нічого хорошого в майбутньому. За гріхом йдуть наслідки гріха. Гріх породжує смерть. Но сьогодні є прекрасна можливість, це перше служіння, віддати цю нечистоту, віддати цей гріх на Голгофський хрест, там, де Ісус помер, для того, щоб ми в ньому були оправдані. Написано, ангел сказав, он спасет людей своїх від гріхов їх. Ісус прийшов, щоб спасти саме тебе. Що ти хотів би сьогодні віддати цю нечистоту, свій гріх Ісусу? Покайтесь перед ним, підніми, будь ласка, руку, ми разом помолимося з тобою. Бачу вашу руку, бачу вашу руку, бачу. Є ще хтось, хто очікує. Слухай, це найкраща можливість в перше служіння року розпочати його очищеним. Ми чекаємо ще тебе буквально 1-2 секунди. Якщо є, хто хотів би покаятися ще, бачу вашу руку, бачу, бачу вашу руку. Давайте віддамо славу Богу за кожного, хто покаявся. Хто хоче покаятися, повторіть, будь ласка, цю молитву за мною, але з свого серця. Господь Ісус, я визнаю, що я грішник, і прошу тебе, очисти мене прямо зараз від моєї нечистоти, від всіх моїх гріхів. Війди в моє серце і будь моїм Господом і моїм Спасителем, і благослови цей рік во ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ще раз віддамо славу Богу за кожного, хто покаявся. Це найкращий день в вашому житті. Проте, після служіння не спішіть виходити. Пройдіть, будь ласка, наперед. Ми хотіли би з вами познайомитись, подарувати вам подарунок, Євангелія, книгу нашого старшого пастора, наставництво. Це буде досить хорошим можливістю для того, щоб укріпитися в Бозі. Нехай Бог благословить нас з Новим роком, браті і сестри!